От ми знаходимося з вами на Кримському телеканалі. Я не можу не запитати у вас, що для вас Крим? Ну, дуже смішно все це виглядає. Не знаю, чи повірите чи ні, мені сьогодні снилося, що я літав таким ніби дроном над вулицею Некрасова і в Євпаторії і помічав, як в грі, в комп'ютерній, за якими вікнами жили хлопці, з якими ми разом грали там у футбол і так далі. Ну, такий спогад сьогодні вночі був. Ви так спитали, і мене мурахи знову зачепили. Ну, боляче. Я думаю, що я вже ніколи там не буду. Навіть як би не відбувалося, як би не змінилася доля, я вважаю, що якщо вас цікавить моя думка, я вважаю, що Крим має бути Татарською республікою в складі України. Як би, скільки б часу це не зайняло, але не хочу. Тобто сумую, але я б не поїхав за існуючих умов ніколи.